Канівський міський голова Ігор Ренькас звернувся до священнослужителів та парафіян українських православних церков, що знаходяться на території Канівської громади, щоб вони надали публічну відповідь щодо позиції їхніх церков. Про це повідомляє видання «Канос» із посиланням на інформацію Канівської міської ради. Натомість священники відповіли, що надають всебічну допомогу армії, біженцям та всім, хто постраждав внаслідок бойових дій, а також постійно моляться за мир, за стражденний український народ та за воїнів, які захищають нашу рідну землю.